З пакету законопроєктів, необхідних для полегшення візового режиму з Євросоюзом, депутати ухвалили закон про трудових мігрантів, які їдуть з України за кордон на заробітки. Ще потрібно ухвалити 4 законопроекти – це антикорупційні. Вікторія Пластун у Верховній Раді. Вікторія, чому ще не проголосували за ці законопроекти? Інна, вже більше 2,5 години розглядають лише один законопроект. Він стосується створення національного агентства з виявлення, розшуку та управління корупційними схемами. Зокрема, за цим документом слідчим цього агентства надаватимуться ті ж функції, які нині виконує прокуратура. Вони зможуть виявляти корупційні схеми, арештовувати майно, при цьому не лише корупціонерів, а й тих, хто причетний до цих схем. Наприклад, якщо людина отримала подарунок, який був скуплений за гроші, розкрадені з державного бюджету, його теж зможуть арештувати, якщо на це буде відповідне рішення суду. Давайте собі уявимо, я відповім вашу долу, корупціонера, який здобув майно корупційним шляхом і по звичній практиці їх переписав на тещу, на охоронця, на водія. І фактично на сьогодні немає механізмів це майно арештовувати. І так робить кожен з тих, хто займається темними схемами. Ці закони дають можливість, коли слідчий визнає, що дані активи здобуті корупційним шляхом, їх арештовувати до рішення суду не тільки того, проти кого є звинувачення, а також стосовно третіх осіб. Ми з вами в дуже хороших стосунках. В дуже хороших стосунках. Я вкрав з бюджету грошей, купив вам автомобіль, подарував. І те саме записав у своїй дачі, у своїй, ну, як воно називається? Ну, ні, те, що я вам подарив, да? Там договір дарування оформили. Ви знали, що я чиновник великий, ви знали, що я можу залізти в бюджет, ви знали, що моєї зарплати не вистачає на те, щоб купити вам Бентлі і подарувати. Знали? Знали. Де я взяв ці гроші? Потім приходить слідчий і каже, подає в суд, суд каже, конфісковуємо. Але, власне, цей законопроект не змогли ухвалити з першої спроби. Після цього спікер оголосив 15-хвилинну перерву. Нині вона завершилась і вже повернулись до розгляду. Проте і досі ухвалити законопроект не вдається. Проти частина з блоку Петра Порошенка, частина Батьківщини, а також в опозиційному блоці. Там кажуть, що не впевнені, що саме Європа вимагає ухвалення цього закону. А також вторять, що прокуратура нині має всі ці функції і не вважають за потрібним створювати окремий орган для арешту майна. Спекулюють на тому, що це є вимога Європи по безвізовому режиму. Я кажу, покажіть мені документ, де є цей закон прописаний. Цей закон говорить про наступне, що треба виказати недовіру Генеральній прокуратурі України і тим силовим структурам, які є в Україні в зв'язку з тим, що вони буцімто не можуть боротися, не спроможні боротися з корупцією, тому треба створити ще одне агентство, над ним ще одне агентство, а над ним ще третє агентство, яке буде контролювати антикорупційне бюро, яке контролює друге антикорупційне бюро по боротьбі з корупцією. Ну, слухайте, ну це вже навіть не смішно. У Батьківщині ж були проти, тому що цим законопроектом передбачається і створення територіальної мережі таких агентств. Вони кажуть, що це додаткові гроші з бюджету, яких нині немає в країні, і пропонують доопрацювати цей законопроект до вівторка, до прикладу, і вже потім повернутися до розгляду. Те, що запропонував уряд, проект вважають недосконалим. Проте для безвізового режиму уряд подав ще 3 закони. Вони, зокрема, вносять зміни до Кримінально-процесуального кодексу щодо арешту майна. Проте до їх розгляду ще не дійшли. Попри те, що Верховна Рада сьогодні ухвалила постанову, за якою доки не ухвалить всі, не розгляне всі законопроекти, необхідні для лібералізації безвізового режиму, не розійдеться. А також депутати планують ще встигнути все ж таки розглянути закон щодо мораторію на продаж земель, а також щодо здешевлення ціни на газ для населення. Зокрема, це йдеться про ренту для видобувників газу. За зниження ренти планують збільшити видобуток українського палива і за цей рахунок здешевити газ для населення. Я так розумію, що ми побачимо Вікторію Пластун ще у випуску о 21-й годині. Депутати сьогодні, я так розумію, теж працюватимуть довго.